Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. І У цій порі у нас щонеділі буває така рубрика, яка умовно називається «І кого вони збирались. Завоювати військовий волонтер Тимофій Златкін в нашій студії, який називає себе Жидо Донецьким. До речі, ну і власне з 14-го року привозить різні корисні штуки на фронт. Тимофій, вітаю в ефірі! Вітаю! А, ну, по перше, я хотів би. Нагадати тобі одну історію, яка, як на мене, є отаким от ну чітким символом того, що таке українське волонтерство, коли ми на початку лютого а, проїжджали ну, там в напрямку сходу і зупинилися у Харкові. І коли людина, з якою ти раніше був незнайомий, на е, сходах дитячого магазину Антошка. Передала для фронту ця людина, цей mm, чоловік, так. міношукач, ну, металодетектор, якщо так. Mm. Та і от люди, які раніше не були знайомі, які чомусь передають для фронту металодетектори. Отак зустрічатися в різних точках. І я знаю, що ти найближчим часом поїдеш. У цей е, феномен українського волонтерства і феномен української довіри. Як би ти його описав? Ой. Я навіть не скажу так зразу. Так а це взагалі воно відбувається настільки рандомно, настільки несподівано, що ну, а, я навіть не уявляю, як воно о, так складається, що люди отак от, одразу раз згуртувалися, які взагалі там перший раз тебе бачать, або взагалі не бачать там, переписки, допомагають. ну Це взагалі. Ну... Як, як для мене це вау, супер. Але ну, дуже-дуже насторожую. А, а, а чому це? А як це? А що таке, а що відбувається? Ну, тобто, до тих, хто може щось передавати, виникає така трохи підозра? А, В принципі, до всіх виникає підозра. Насправді, підозра більше виникає до тих, хто там, я не знаю, а, ну, як сказати, а, о той, хто на тебе з-під підлоба дивиться або коситься, там, ну, десь поблизу фронту, да? От, ну, до того ти ставишся там, спокійно, без е, жодних там, емоцій. Взагалі, ти розумієш, чого від нього чекати. А коли людина, вона така. Патріот-патріот України щирий. от, от, Щось таке, от, ну, щось там закрадається, щось, щось нечисто. І дуже багато випадків таких, що ну, дійсно це були ну, дуже багато таких зрадників, і їх потім там трохи згодом викривали. от, І ну, такий, знаєш, внутрішній контракт спрацьовує одразу, але потім там, ну, з там протягом деякого часу ти вже по подіям, по роботі, по співпраці, ти вже розумієш, хто перед тобою. Та так. наша поїздка, коли ми домовлялись про ефір, ти тоді сказав фразу, що це ж тоді блін. Я останній раз був у Маріуполі. Ну для мене це теж був останній раз тоді. І от ці враження від, від останніх десяти місяців, тому що там проїхатись на початку лютого бувати і в Нью-Йорку, і в Краматорську, і в Слов'янську. Це зараз пункти населені під контролем України, але і в Ізюмі, який був в окупації, і в, і в Маріуполі, якого фактично не існує. От твої враження за останні десять місяців. Um, ну, я би сказав, оцей, це... оцей, я не знаю, може, це, це про біль, але і це, про, це і про звитягу наших воїнів. У мене таке, принаймні. Ну, це знову так, в мене особиста така прив'язка. Розумієш, там, от, наприклад, коли, коли ми там були в золотому, а, я дуже чітко пам'ятаю 19-20 рік, коли відводили від звідти 72 го бригаду. От. І для мене це більш болюче згадування, тому що зараз це під окупацією там населені пункти. А Маріуполь е вже так потроху легше, тому що ну тих хлопців та дівчат, кого ми там зустрічали, то вже там міша, Кот, голова патрульки. Е от. Нарешті він е повернувся з полону. Але ну, просто знати, що він там, це було ну, б дуже так, напряжно. От. Зараз трохи так попускає, скажімо. Під час тої поїздки ти сказав нашій знайомій голландській журналістці, що коли тікав з Донецька в 2014, то залишив гранату в дверях своєї квартири. І далі була фраза, що. Коли українська армія звільнить Донецьк, то дуже багато дончан приїде от просто зразу туди і прийде по конкретних адресах. Тому що ну, є кому і є що сказати. І на судові розгляди ніхто чекати не буде. Оця злість персональна. Звідки це? Ну і як воно працює? Ну як злість персональна? Ні, це не злість персональна, це а, там перші. Там півроку рік це була злість, звичайно, але от трохи згодом, о, вже дев'ятий рік, як йде війна, це вже не злість, це вже конкретний план дій, тому що от я нещодавно, не пам'ятаю, вже точно коли нам там деякі друзі друзів розповіли, що готується захід саме у Донецьк. І я одразу помчав до Краматорська. І я там просидів десь три чи чотири доби. Ми просто ну, майже нічого не робили ніде. Там не їздили нічого. Таких дуже активних волонтерських справ. Але е дуже багато наших е знайомих вже були, як там кажуть, на старті. От і готові були зриватися з місць, і там, там нехай не в першому там ешелоні, хто буде там заходити в Донець, але в другому, в третьому. Раніше, ніж там поліція зайде до Донецька, ми вже збиралися теж, як то кажуть, на конях і сиділи дуже довго на стрьомі, Поки нам не сказали, що через там, погодні умови і багато інших речей це або скасувалося, або перенеслося, не знаю. От, о, і так, але о, тут є такий нюанс, о, дуже як то кажуть, обідно. То, що ну, в мене там є екселівська таблиця, де ці там прізвища, імена, о, там, о, адреси і так далі записано. Оцей списочок, блін, він скорочується. От і до всіх, дійти, вже встигну дойти, бо вже нема до кого. О, це відпочинили. Ну, так, да, от о, воно начебто і радісно, але блін, ну не ми. Не ми жаль. Окей, волонтерський рух, не системні волонтери. Ну в тебе ж немає величезного благодійного фонду. Та? Але так. це все одно працює. Хто ті люди, які через тебе допомагають фронту? Як це працює? От не як системно, не як великий благодійний фонд, а як така особиста ініціатива. Ні, насправді це горизонтальні, абсолютно горизонтальні зв'язки. Це купа волонтерів, купа людей, які прив'язані там, скажімо, до окремих групіровок волонтерських, так і вони взаємодіють між собою, коли там якась потреба там, нагальна, а по якомусь напрямку окремому там вона існує. Там, я не знаю, наприклад, там бронежилети є. Як... Колись там купа людей кинулась їх купувати. Поки всі купували броніки, ми купували вибачте, керамічні плити. От. А поки там хтось збирав на купу старлінків, ми ні-ні ні, ми займемося генераторами, да? бо ми знаємо, що далі буде. От. І так далі. і так далі. Тобто, ну, під окремі там підрозділи, під військові шпиталі або медиків. Які на передові, ну я більше там в цьому напрямку працюю, от е є відповідні там е люди, які знають о оце краще брати, оце не брати. Е там довго, тут швидко, але дорожче. там Ну там є певні нюанси, як завжди, усіх. А власне про ці горизонтальні контакти між волонтерські, де баланс між конкуренцією, вау, це я привіз чи навпаки, ага, зараз хтось із наших туди їде, давай я йому чи їй в машині в машину досиплю. От чого більше відбувається? Ну, конкуренції насправді я ще поки що не зустрічав, хоча вона існувала там після 15-го, там десь до 18-го років. От. Вона згодом буде. Бо вже почалися там деякі так звані срачики, да? волонтерські. І, в принципі, це в нас країна срачів, це наша національна така особливість. І тому, як же ж сказати, вірно, щоб, щоб нікого не образити, а, а, є певна категорія людей, яка Точно знає, де, що, яка потреба е, саме актуальна, сама нагальна. От, Але е, якщо там, ти не, не можеш дістати, ти знаєш, кого воно є. І ти там, до нього або до неї там, звертаєшся. От. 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 Кажеш, там-то, там-то, отут -то. хлопці, наші перевірені. Бо ну, бувають такі ж випадки, що дещо привозять те, що волонтери. Привезли, воно може там з'явитись десь на Олексі, або іще десь. Ну, Таке теж трапляється. Дуже рідко, але, на жаль, таке є. Ну, Тим не менш, ти можеш там відповідати, там, або ви знаєте о, там, ці, цей підрозділ, цю бригаду, там, окремо там, батальйон, роту взвод. Так, ми знаємо, або ні, краще туди несуватися, там хай розбираються. Або працюєте на офіційному рівні, або там з конкретними там, бійцями, кого ви знаєте. Тобто, ну, ну тобто все буває від рівня бригади до рівня персонального, і кожен раз це вирішується по окремому Так, так, так. Денис Казанський якось днями написав, що от, е, ті люди, які вже там дев'ятий рік живуть в окупованому Донецьку, і ті, які навіть вітали Росія, Росія зараз починають деякі з них прозрівати, але чи не буде запізно? І от власне події 2014 року Донецький Євромайдан е, обставини того, як тобі довелося тікати з міста. Незрозуміло, що. Ну, Питання, от хоч... повернись в 14-й, да? Mm. І от ті люди, які тоді кричали Росія, Росія, і через яких, власне, тобі довелося тікати. От що Що зараз ти про них думаєш? Запізно? Тварі нищити. Або хай тікай подалі, бо ми прийдемо. Все. А, тут нема запізно, не запізно, розкаялись там. Не знаю, ми не знали, нам врали, нам стидно за нас, от это, от все, Ну, що взагалі ми абсолютно, тому що ну, вибачте, а, дон, ну, данчани взагалі а, завжди були такими прагматиками. От, і одна з особливостей це, як у нас сказала, відвічать за базар. От, і якщо ти одного разу вже сказав, там Росія, Росія. Там Путін прийди і все такое, і окропи. Тут в ефірі нельзя матіритися, да? то все, це, ну, це межа перейдена, і назад дороги немає. Тому Або Чемодан вокзал Росії, або ти помираєш там за Росію. Все, точка. Тут далі якісь там. Не знаю, шукати оправдання там, або що ще. Ну, можете там розповідати комусь іншому, але не нам, дончанам, бо ми, ми знаємо, хто ви з чим вас їдять. Не треба. А от власне спілкування на прифронтових територіях. Я ж сам був свідком, коли ти в, в Авдіївці да, це, там, почув, що розказували а. таксісти, що от тут значить, а Україна нам тут нічого не зробила, і таке інше. І, І от. І а і Україна обстрілювала, і от фраза та я з Донецька, да і далі діалог абсолютно міняється. Оцей цей регіональний ну вимір, я не знаю, регіональний десь патріотизм, регіональна обізнаність вона ж у Данчан все одно якось працює по-особливому. А, ні, просто коли е, людина, що та бачила, що там якісь там іноземці приїхали там кореспонденти, їм може понавішати що, от, і вони будуть подакивати і записувати це і ще й в ефір видавати. Але коли поряд стоїть людина, яка також з Донецька і яка знає, як воно насправді було, і не буде мовчати, тут опа, блін, ну треба якось викручуватись і щось робити. Ну і вже іноді навіть і тікати, і казати, он, послухайте Шарія, він правду каже, як пам'ятаєш. Але ну, тут не регіонально, тут більш та воно у всіх таке завжди було там у німців після там Другої світової війни, або там у японців, у В'єтнамців і так далі. От. І ми якось е, з одним другом їхали з якогось заходу, і. А, Андрій Тетеров. Він питає: Ну, як можна там щось ну, якось там приводити до тями? О, кажу, це просто суто психологічний ефект. А е, колись е, був такий експеримент, коли е, військовополонених американці. Зібрали там в одному таборі і попросили написати е, твір, е, чому ви е, а, ні, за що ви любите Сполучені Штати Америки ну Багато хто не погодився, але ті, хто погодились, вони написали той твір. Е, експерти там забрали ці твори і поїхали. Через деякий час. Вони знову приїжджають і кажуть, а тепер напишіть, за що ви ненавидите США? От. І от це суто психологічно вийшло так, що та людина, яка вже сказала одне, і потім її питають: скажи щось навпаки, вона вже цього не скаже. От. Е, і в принципі, таким чином можна дуже багато людей виводити з цього, верніше, скажімо так, приводити до тями. От. Е, ті, що там е, ну, неактивно підтримували е, окупантів, а мовчки це робили, або там юлії, як то кажуть, і так далі. От, От цих можна якось. Я не знаю, повернути в лоно Української держави. Інші, якщо вони публічно заявляли про те, що Путін придіє і так далі, одразу нах за кораблем і все. От. А далі з ними працювати неможливо, тому що там вже прокладений курс і збити їх з цього напрямку ні. Навіть якщо вони будуть. Починати там мімікрувати і так далі, розповідати, що ай, ах, ох, вибачайте і все таке проче, Ні, не можна вірити, ну тому що не можна. Окей, okay. e, коли Донеччина буде звільненою, да коли туди повернеться український прапор, українська поліція і так далі, там же має бути на тих територіях, які були в окупації, певне там перехідне правосуддя, напевно, якась робота з виявлення активних колаборантів і тих, хто просто виживав в окупації. Наскільки довго ти вважаєш цей процес затягнеться, і наскільки він буде важким для нас? А я не взагалі не вірю, що цей процес буде відбуватись насправді. По тому, ну, що я бачив а, на прикладах а, Маріуполь, той же, а, коли його було звільнено. А, та ж Авдіївка, Краматорськ, Слав'янськ це чудові показові а, міста, де а, робота певний час проводилась. по... А, вирахуванню і там кидання заграти окремих дуже малу кількість людей, які були там відвертими кремлівськими особами, але потім їх вже і Я вже не кажу навіть про про штепу, не а, так я про інших осіб, але а, з населенням майже ніхто не працював. А відпрацювання по а, колаборантів не було, і я не певен, що воно буде. Ну, а от ти би хотів, щоб воно було? Mm, чесно сказати, ні. Можу пояснити, тому що запустіть туди донецьких, які там пішли в першу, другу, третю волну, шосту, шостій волні взагалі. Там не менше чверті людей, це була Донецька, Луганська область, Крим і Дніпро, тобто частково окуповані території. От. Пустіть туди. І через місяць-два можна вже зводити поліцію, наводити лад якийсь. В принципі, таке можливо. Не знаю, чи піде на це верховна влада наша. Я не певний. От. Але е, оцей е, період, коли вони там будуть приходити до тями щось якось, ні, вони будуть мімікрувати знову ж таки, бо вони навчилися це під час окупації. Причому не просто там, е, е, там село Німішаєво, яке там було там, місяць чи півтори там, під окупацією, ні. Вони цьому навчалися 8 років. Там вже це ціле покоління виховано так, що вони свої думки і позицію чітко не окреслюють. Вони не кажуть правди в обличчя і в очі. Ну, Тобто вони навчилися, що те, що ти думаєш, треба обов'язково ховати, а казати треба те, що від тебе хочуть так, почути. Так, За залізним занавесом. це було під. Під час радянської влади, як це було там, під час нацизму, е як це було при царі і так далі, і так далі. можна прикладів наводити там, велику кількість. Те ж саме відбувається на Донбасі. От. І люди, які навчились е чітко ховати своє е реальне ставлення, е вони ж не будуть його показувати і виявляти. Окей. Ну, okay. Ти віриш, що війна закінчиться в цьому році? <гум> я колись вірив, що війна закінчиться десь в грудні 2014 року. От. Потім так, думали: ну, до літа. От. Ладно, потерпимо вже до наступної зими. От. А десь після там, третього року я кажу, ні. Це років на 5. І от в лютому, коли почалась повномасштабна війна, ми сиділи, роздумували над цим. Та ні, це роки на три точно. Як мінімум. Тому що в нас є, як то кажуть, два пуття. Перший путь нам хана, от, і це позитивний шлях розвитку. От, а другий негативний то, що ми переможемо, і от коли ми переможемо, от на цьому у нас дуже багато гострих кутів, за якими будемо чіплятися, і це не буде давати далі розвиватися Україні як державі. От, а від нас одразу багато країн-союзників воно відвернеться, коли ми дійдемо до кордонів 91-го року і підемо далі. Тому що огородитися стіною ми не зможемо. Нам потрібно а, повертати Білгородську, Курську губернії, до Вороніжа дійти, а, там Кубань повернути і встановлювати і, і так далі. Тому. Ні, yeah. ризикований ризикований шлях. Добре, дуже дякую за розмову. Пора закінчувати цей блок. Нагадаю, в нашій студії був військовий волонтер Тимофій Златкін, який ще з 2014 року возить різні корисні штуки на фронт. Поговорили і про волонтерство. Поговорили і про те, як що буде, коли ми звільнимо Донецьк. Зараз пауза, новини і продовжимо спеціальний ефір. Підписуйся на канал Радіо НВ. Ось тут.